Дорогі українці, рідні краяни, від мене особисто та депутатського корпусу Тернопільської обласної ради прийміть найщиріші вітання з нагоди світлого та радісного свята Воскресіння Христового. Це свято символізує перемогу життя над смертю, світло над темрявою, добра над злом. І саме непохитна віра в торжество правди і справедливості рятує нас в ці важкі часи. Ісус Христос разом з нами. Він допомагає нам знайти сили, щоб здолати ворога і гідно пройти цей шлях. Сьогодні ми молимось за наших воїнів-захисників, волонтерів, медиків, рятувальників, мирне населення, за всіх, хто боронить нашу державу, та тих, хто повертає її до життя наші міста і села. Ми підносимо молитву за Україну та просимо Господа допомогти нам зберегти, врятувати, захистити нашу рідну землю, допомогти їй відродитися з пепелу та постати сильною, квітучою, очистити її від руського міра та відродити її велич. Нехай разом з першими променями сонця у день Воскресіння Христового на кожну українську домівку зійде Господня благодать. Хай запанує справедливий, переможний мир на рідній українській землі. Хай Ісус Христос, який воскрес із мертвих, щедро обдаровує всіх нас міцним здоров'ям і родинним затишком та благословить нашу Україну єдністю, незламністю і перемогою. Світлого Великодня! Христос воскрес! Воскресне Україна!